Сергій Олексійович Якубовський, як завжди, в нашому такому економічному дайджесті. Ну, ось, бачите, повертаючись, Сергій Олексійович, до нашої останньої розмови, ми виявилися такими собі політичними стратегами. Нашу батьківщину все ж таки обстріляли, знову блекаути, знову відключення світла. Ну, давайте зробимо такий, ну, не те, що прогноз, а ми зустрічаємося з вами на самому початку грудня. Яка вона буде, ця зима для України, з точки зору, ну, відключень світла, ось цих понівечених там, тепло, електропотужності, тому що, ну, така собі ситуація. Не дуже радісна. Віталій, добрий день. Ну, я з вами погоджуюсь, що дійсно нема підстав для того, щоб радіти, але все ж таки, поки я хочу сказати, що енергосистема України тримається, і я хотів би відмітити, що, ну, наприклад, те, що відбулося минулого тижня, це не пов'язано з якимось руйнуваннями. Тобто, це була така свідома політика перед обстрілом, і зменшили вироблення електроенергії на атомних станціях, щоб потім не було аварії. І тому це було планове зменшення. Ну і може навіть планово. Один енергоблок був вимкнутий. Зараз поступово, ну, вже збільшуються потужності. Тому, ну, я, ну, дійсно, проблеми є для споживачів, але для енергосистеми немає. Тобто вона працює нормально, і якщо не буде чогось іншого, тобто, ну, будуть повторюватись такі обстріли, як були вже двічі за декілька тижнів. То критичного нічого не буде. Тобто, перед обстрілом будуть зменшувати потужності, потім ми будемо декілька днів сидіти майже без світла, потім потужності будуть збільшуватися і світло повертатись буде. Тобто, ну, поки система тримається. А щодо економіки, то, на мій погляд, все ж таки більш важливим є те, що президент підписав закон про підвищення податків, тому якщо це Так. Саме це наступне питання, тому що все ж таки на як то кажуть, злобу дня про відключення світла хотілося б поговорити, але зрозуміло з нашою енергосистемою, бажаємо їй стійкості і нам так, щоб терпіння і так все сил. залишалось, бо зараз вона стійка, тобто тут поки Ну що ми і тримаємося. розуміння всім нашим громадянам ситуації, в якій ми живемо. То знаєте, там у деяких там нерви не витримують, ідуть там страйки робити там. Панове, зрозумійте, в який час ми живемо. Є люди, наші Віталій, співгромадяни, яким набагато тяжкіше зараз. Я про це хочу сказати. Ми це маємо розуміти. ну, тут я хочу сказати, що якщо люди бажають доцільним висловити свою точку зору, хай висловлюють. Тобто ми маємо підтримувати демократичні норми. Тобто, Звичайно, і з одного пояснювати боку, також. система працює, а з іншого, в деяких випадках регіональні влади, вони не завжди ефективно працюють. Тому якщо на місцях громади будуть вказувати на помилки влади, тому що, ну, я не хотів би критикувати там одеську владу, але є певні питання, наскільки, от знаєте, інколи там щось відбувається, потім багато піар-акцій. А треба, може, менше піаритись, а більше робити, тому що інколи, от, ну, я не хотів би наводити приклад, але є таке, що якась інформація виходить з регіональних органів влади, а потім вона не підтверджується. Потім от виникає деяка паніка, якої могло б не бути, якби от, ну, люди, які займаються піар-акцією, вони б все ж таки консультувалися з такими людьми, як ви, так? З досвідченими журналістами, які знають, як надавати інформацію. Тому тут є певні питання, і на мій погляд, все ж таки, от колись у нас був такий дуже тісний зв'язок. Державна влада, регіональна влада та журналісти. І, ну, і ви, я пам'ятаю, запрошували представників і місцевих органів влади, да? І були такі відверті розмови, і ви розуміли, і вони розуміли, які питання виникають. А зараз не так це працює ефективно, як колись. Тому я вибачаю, що я Ні, таку все правильно, ремарку я з вами зробив, але погоджуюсь. все ж таки має бути от таке тісне спілкування журналістів.
місцевих органів влади, а потім журналісти доносять інформацію до населення, тому що ну, це ваша професія, ви знаєте, як це робити. Я А згідний з вами, інколи Сергій Валерійович. чиновники, вони так хочуть вночі вже на телеекрани якусь так інформацію надати, тому що от, вони мають бути першими, всі мають побачити, що вони працюють. Але професіоналізм надання інформації дуже важливий. Я ще раз вибачаюсь, Повністю, Дмитро. повністю погоджуюсь з вами з цього приводу. Переходимо до тої головної події останніх кількох днів в інтернет-суспільстві. Я це називаю в економічному секторі саме, тому що дуже багато різних думок щодо підвищення податків. В основному думки негативні. Думки негативні, там в двох-трьох реченнях пояснюють, о, що це таке, навіщо зараз це Сергійович професійною мовою, але доступною, як це ви можете для наших глядачів, що відбулося? Ну, Віталій, знаєте, у нас інтернет-ком'юніті, воно дуже продвинуте, тому я думаю, що всі ті думки, які висловлюються, вони дійсно мають рацію. Головна проблема полягає в наступному, що з одного боку президент, парламент, уряд декларують, що ми наближаємось до Європи. З іншого боку, ну, майже зворотні дії відбуваються. І от ви згадали про цей податковий закон, ну це, знаєте, ще декілька кроків від Європи. Тому що в Європі теж відбувалися кризи. Була криза 2008 року, потім була боргова криза. Тобто є інструменти, коли дефіцит бюджету, що треба робити? Це перш за все зміна шкали оподаткування. У нас, на відміну від усіх європейських країн, у нас фіксована шкала оподаткування. Тобто, що ти заробляєш 10 мільйонів, що ти заробляєш 10 тисяч гривень, то однакова шкала оподаткування. Сполучених Штатів, все ж в Європейському Союзі є прогресивна шкала. Тобто, якщо ти заробляєш, наприклад, мільйон гривень і виникають кризи, то підвищується шкала прогресивна оподаткування. Так було у Франції, наприклад. Чому це не відбувається в Україні? Чому багатії в Україні не сплачують так, як в Європі чи в Сполучених Штатах? Це перше питання. Друге, це податок на додану вартість. Ще раз, європейський досвід. Що робили в Греції, в інших країнах? Так, вони збільшували податок на додану вартість. Чому це плюс? Тому що податок на додану вартість не сплачують виробники. І так дійсно, взагалі, да, оподаткування збільшується, але виробники вони його не сплачують. Тобто підвищення цього тягаря податкового воно не впливає на виробництво. От що головне. Тобто підвищили ПДВ, податок на додану вартість, і це підтримало виробників. То чому? Тому що, наприклад, експорт він не оподатковується ПДВ. Тобто це стимулює експорт. Тобто можна, якщо б люди ну, мали якусь освіту економічну там в уряді, парламентів можна збільшувати податки та стимулювати економічний розвиток, як роблять в Сполучених Штатах та перш за все в Європейському Союзі. У нас навпаки, у нас взяли для всіх, підняли цю ставку оподаткування. Далі ще взяли і включили це підприємців. Навіщо це робити? Навіщо це робити? Тим більше, що якби, наприклад, ПДВ підвищили, то більше б отримала держава. І ще раз підкреслюю, це б не вплинуло на виробника. А зараз у нас вимушені виробники підняти ціни. Вони вже це зробили жовтня місяця, тому що реклама про ці підвищення податків була в серпні, вересні. І ще зараз підвищить. Тобто люди будуть переплачувати, бюджет буде отримувати менше, тому що ПДВ не змінився. Люди, які отримують невеликий дохід і середній, будуть сплачувати більше. Бо ви розумієте, от, наприклад, у нас, от якщо брати заробітну платню, то в середньому люди отримують там 10-20 тисяч гривень. Ну так в середньому, будемо так казати. Да? Для таких людей, от збившися податковий військовий збір більше ніж в три рази, вони сплатять більше, ну десь там на 1000 гривень. Якщо ти отримуєш 10 тисяч і 1000 гривень, це гроші. Якщо, наприклад, багата людина отримує там 10 мільйонів, якщо він сплатить навіть на 100 тисяч гривень більше, він не відчує це. І економіка це не відчує. А коли кожен, хто отримує 10 тисяч, буде сплачувати більше податки і отримувати менше дохід, то і попит в економіці
зменшиться, а ціни виростуть. Тобто те, що зробив наш президент разом зі своїми радниками, ну ну, якщо так казати без таких слів, то це економічне безглуздя. Навіщо це робити під час війни? Ну, я не кажу, що це зрада. Я думаю, що просто це люди неосвічені, їм байдуже, що вони роблять, вони не роблять ніяких економічних розрахунків. Ну, скільки вже таких гетьманців, ви знаєте це прізвище, і знали, Ми всі куди і знаємо. до війни, скільки його критикував. Ну, скажіть, будь ласка, якщо людина постійно його критикують, якщо він робив багато помилок у минулому, чому він залишається на чолі податкового комітету Верховної Ради? Ну, от питання таке риторичне. Чим це пов'язано? Тому що до нього там ставляться непогано деякі люди в Україні з керівництва. Ну, це ж не професійний підхід. Тому лише критичне враження від того, що президент все ж таки підписав закон. А чому він не підписував? Тому що є розумні люди. Вони йому казали, що ви робите? Навіщо це робити? Ну це ж ще раз кроки від європейської практики. Ми живемо під час такої тяжкої війни. Ну дайте хоч надію, що ми будемо ближче до Європи. Ні, навпаки, просто, вибачте, тупо підвищити податки. Тупо збільшити видатки виробництва, тупо підняти ціни. Ну, це що, підхід європейський, цивілізований. Тому, на жаль, тут нема хороших слов, щоб охарактеризувати цю так звану реформу. Це не реформа, це просто крок, два кроки назад до 90-х років. Тобто збільшиться тіньова економіка. Ну, навіщо це робити? Тому тут лише те, що люди дійсно не розуміють, що відбувається в економіці, керівники наші. От я так характеризую, я так ціню, чому це відбувається. А чому у нас немає змін в уряді? Ну я не знаю. Мабуть, хтось зацікавлений, щоб така ситуація була і далі в економіці. Тобто навіть якогось там натяку на раціональне зерно щодо прийняття цього рішення немає. Ну, наприклад, залізти комусь в голову і запитати, а що ми хотіли цим сказати, цим підвищенням податків? Ну, можливо, якийсь там план був, план, можливо, він неправильний, можливо, він неефективний, але який же план був, напевно. План каже, нам треба більше зібрати грошей. І от, знаєте, в першому класі так, учень скаже, щоб збільшити, треба підняти податок. Ну, тому давайте далі. А в нас буде дефіцит наступного року? Буде. Тобто, який буде план наступного року? Ще підвищити податки. Потім ще, так ви ж розумієте, далі що буде? 100% податків. Це не план, це просто такий підхід. Чому це відбувається? Тому що би Україна зараз не робила, наші партнери, на жаль, вони погоджуються зі всім, що відбувається у нас. Лише б Україна підтримувала ту поки що єдину позицію США і є, що треба воювати, і реформи це потім у нас після воєнне відновлення. Там вже скільки вони там нарахували трильйонів доларів, які отримує Україна. Потім. А зараз, як там не було б, головне, щоб трималась, але чому зараз не робити реформу? Чому зараз не змінювати податкове законодавство? Чому зараз не робити так, щоб Україна стала приваблива вже для іноземних інвестицій? Ну хто сюди піде, якщо вони бачать, що постійно збільшуються податки? Ви ж розумієте іноземного інвестора. І якби хоч 1 січня, з 1 грудня це запровадили. Наприклад, малі підприємці, вони мають вже заплатити за жовтень, і за листопад більше. От ви розумієте, це просто якийсь жарт чи жах, я не знаю. Більше все ж таки до жаху, я Тут думаю. Але все зрозуміло, Сергій Олексійович. Але ж економіка війни, вона ж не одностороння. Є інший бік. Інший бік, ми час від часу поглядаємо, що там у сусідів, у наших, ну, ворогів, окупантів, тому що від стану їх економіки, здається, теж багато чого залежить. Ну, нам так здається. І весь тиждень теж спостерігав за тим, що відбувається там, на Росії, Московії. Всім, Сергій Васильович, до одного місця, що там на Курщині, що України там частина території, вона під контролем іншої армії.
що там забирають чоловіків, молодих, немолодих, там лишають там родини. Всім все одно. А ось що там, рубль на кілька відсотків пішов вгору. Оце істотно вдарило по тим, хто там дивиться там Соловйова, Скавєєва, просто там живуть там цим російським життям. Чи може все ж таки це вплинути на, ну, не скажу, що на перебіг війни там в найближчій перспективі, я сумніваюся в цьому, але чи може вважати це таким невеличким шматком льоду та айсбергу на шляху цього триколорного Титаніка? Ну, я б хотів, щоб це відбулося. Знаєте, я у 2022 році сподівався, що дійсно будуть величезні проблеми в Росії не лише у військовій сфері, а в економічній сфері. Але, на жаль, це не відбулося. Я не знаю, чому так сталося, тому що у них є диктатор, і як будь-який диктатор, він втрачає свою ефективність. Тобто зараз державне управління в Росії дуже неефективне, воно багато на які сфери впливає негативно. Але, на жаль, для нас чомусь саме в фінансовій сфері вони знайшли непоганих фахівців. І те, що відбувається зараз з девальвацією російського рубля, це йде на користь Росії. І ще на початку війни я казав, що це має відбуватись в Україні. І у нас був колись голова Національного банку, перші там півроку війни, і він саме підтримував цю позицію. Але ця позиція була непопулярна, і тому його звільнили. І зараз поставили людину, яка повністю виконує всі там побажання популістські, які отримує. Тобто в умовах війни девальвація, вона вигідна. Чому? Тому що девальвація, вона стимулює експорт, і вона дозволяє отримувати більше грошей в національній валюті за іноземну валюту. От у нас дещо схожа ситуація з Росією. Ми отримуємо гроші за продаж нафти, газу, ми отримуємо гроші в якості там кредитів і якоїсь допомоги. Якщо продавати мільярд доларів, як у нас робиться, по 3-4 мільярди доларів кожен місяць продаються. За курсом 41. За кожний мільярд отримує 41 мільярд гривень. Якби це було 50 мільярдів, тобто курс був 1 долар 50 гривень, ми б отримували на 9 мільярдів більше. Тобто кожного місяця ми б отримували десь там на 30 мільярдів гривень більше. Рік 360 мільярдів. І не треба ніякого підвищення податків. Тобто це підвищення податків, це значно менше, ніж розумна девальвація. Тобто бюджет отримує гроші. Друге, у нас дуже поганий торгівельний баланс. Та сальдо торгів товарами та послугами десь мінус 40 мільярдів доларів. Тобто експорт втрачає конкурентну спроможність. Якби була девальвація, що було б? Імпортні товари, звісно, стали б дорожчі. Але різниця цінами між українськими та імпортними зросла, і більше був попит на українські товари. Тобто, це економіка, це основа економіки. На жаль, в Україні це не розуміють. В Росії, я чув, я не знаю, як там відбувається, але я чув, що голова Центрального банку Росії може сказати президенту Росії ні. Ні, і вона багато разів казала ні, і тому їх система тримається. Тому що там, на жаль, для нас, мені жаль, але там керують Центральним банком Росії, на жаль, професіонали і розумні люди. Да, вони наші вороги, але що казати? І тому ця девальвація, яка відбувається, вона дуже вигідна російській економіці. Тому що ми чули там перегрів російської економіки. Чому? Тому що дуже багато грошей вони спрямовують в військову сферу, і дійсно інфляція. Що вони зробили? Дуже висока відсоткова ставка. Тобто Центральний банк Росії збільшує відсоткову ставку, Україна зменшує. А під час першого півроку війни теж така була позиція. Ми теж збільшили відсоткову ставку. Тому я вважаю, що перші 6 місяців війни дуже грамотно працював Національний банк України. Потім все. Професіонал. Звільнили професіонала і поставили того, хто має казати, що все у нас нормально. Все у нас нормально. У них навпаки, у них да, це непопулярно, як ви сказали, і ви абсолютно праві. Тобто пересічний росіян каже: о, у нас там уже це зросло в ціні. Але для економіки, для експорту це дуже вигідно. Це дуже вигідно, тому що
девальвації, вона збільшує доходи експортерів, збільшує доходи бюджету, і вона нівелює цю додаткову грошову масу, яка з'являється, ну, після таких значних військових витрат, як в Росії. Тобто це грамотна політика. Тобто можна радіти, казати, а у них там девальвація на 20% долар зріс ціні, але для економіки це вигідно. Тобто інколи девальвація – це нормальний економічний інструмент. У нас, ну, в зв'язку з тим, що економістів у владі майже немає, чи якщо вони є, вони роблять вигляд, що вони не економісти, ми тримаємо цей курс. Ну, скажіть, будь ласка, можна в умовах війни, постійних руйнувань, щоб курс, ну, майже не змінювався гривні до долара? Скажіть, будь ласка. Ну, це ж неможливо. Це ж неможливо. Тобто, має бути до цей це природний процес. Ну, і навіщо витрачати резерви? Тобто, ми десь 30, ну, 6-40 мільярдів доларів витрачаємо кожний рік на підтримку курсу гривні. Скажіть, будь ласка, може знайти, куди ці 30, 35-40 мільярдів вкласти в Україні для модернізації, для нових розробок нових озброєнь? Ну, багато можна так знайти. А ми за хвилину накидаємо Да, ефективних а варіантів. вони просто бухають, щоб була стабільність, щоб ціни ж зростають. Зростають. А так би Ми ж було, бачили цю тому картинку, що на економічний чинник, 150, на 200 девальвація. відсотків за 2 роки зростають Ви ціни. розумієте? Тому от, на ваше питання, на жаль, у них поки що в фінансовій сфері більш-менш і в економічній сфері. Тобто є інфляція, вони піднімають відсоткові ставки. Да, там кредитування зменшилось, там, ну, банкрутство в Росії, але це правильний підхід. Тобто це економічно обумовлена політика. І її використовували в Сполучених Штатах, Європейському Союзі. І зараз, на жаль, Росія, ну там, ну, люди що? Ну, мають освіту. У нас теж мають освіту, але чомусь роблять вигляд, що вони не освічені, просто от тупо піднімають податки. Сергій Олексійович, будемо стежити за економічними процесами в країні. Важко, звичайно, не завжди це новини добрі, хороші, але принаймні більш-менш об'єктивні. Намагаємося робити саме це для нашої аудиторії. І я, як завжди, вдячний вам за експертну оцінку всього того, що відбувається в нашому бідолашному економічному секторі. Дякую вам, Сергій Олексійович. І вам, Віталій, дякую. Дякую, що ви завжди от намагаєтесь об'єктивно казати про те, що відбувається. Дуже важливо. І це от завдяки цьому ми вдячні журналістам, справжнім журналістам, тому що правда, вона має бути. І коли вона є, тоді можна приймати правильне рішення. Якщо це брехня, коли розповідають, що все добре, а ми бачимо зворотню картину, то це не добре. Дякую вам. До наступних зустрічей. Доброго дня. Дякую.